Терористи обстрілюють житлові квартали. Дісталося Слов'янську та Рубіжному, а у Донецьку бойовики вільно пересуваються вулицями. Гості із Чечні при цьому навіть не приховують своїх облич. У місті раз по раз виникають перестрілки. Як минув черговий день антитерористичної операції? Про це далі у дайджесті. На сході бойовики продовжують тероризувати населення. У Слов'янську сепаратисти вільно пересуваються вулицями, облаштовують свої вогневі точки та стріляють із гранатометів. Сьогодні постраждав черговий житловий квартал та школа. Дісталося й мешканцям Рубіжного. Це Луганська область. Бандити стріляли у житловому кварталі і по блокпостах силовиків. Використовували при цьому гранатомет та крупнокаліберний кулемет. Ніхто із військових, на щастя, не загинув. Особовий склад підрозділу повністю готовий, особливо морально. Морально готові відстоювати інтереси держави. Мирні люди у відчаї. Вони не хочуть бути для бойовиків живим щитом. На цьому відео житель Слов'янська розповідає, як разом із дружиною потрапив під обстріл так званих ополченців. Приїхав, бачив, з спального району вогонь місті. Це нормально? У мене, блін, з грудним дитинком жена тікала. Вони навіть не предупредили. А ви за них сраку рвете. Як? Це нормально, ви вважаєте? Вона біжала з маленьким дитинком, вони почали стріляти. От, в 300 метрах від нас. Почали вести зі спального району вогонь. Це ви вважаєте нормально? Це взагалі не нормально, вони навіть не предупредили нікого. І у нас осколки летіли, люди, от чоловік не дійшов, домой вбили його сісти. Це ви вважаєте нормально, дитячий садик. Терористи почуваються вільно і в Донецьку. Сьогодні вони із автоматів та мінометів обстріляли українську військову частину. 15 машин із бойовиками безперешкодно проїхалися центром міста і рушили в напрямку Макіївки. Експерти покладають провину на прикордонників, які не здатні затримувати терористів-найманців. Причина в тому, що когда пограничники сами своими силами не способны очень часто реагировать на такие прорывы границы. Когда там идет пограничный наряд в 5 человек или там пограничное подразделение в пару десятков человек, а прорыв совершает пара сотен человек, силы несоизмеримы. Мирні жителі Донеччини у відчаї. Вони ховаються по квартирах і підвалах. Родители мої дзвонили мені, сказали, що сидимо в погребі, тому що опять почалось, опять літають. Откуда стріляють, хто стріляє, ми ж нічого не знаємо. Тим часом силовики продовжують антитерористичну операцію. У Донецькі сили АТО нейтралізували низку вогневих точок. В районі аеропорту імені Прокоф'єва, на територію якого точилися бої, сьогодні працюють слідчі. Силовики знешкодили мінометні розрахунки. Крім того, спецпризначенці захопили біля аеропорту мікроавтобус, в якому терористи зберігали зброю, в тому числі 10 ручних протитанкових гранатометів. Були обезврежені, скажімо так, мінометні розчети, були там ідентифіковані виходці із Кавказу. Як мінімум один РПО «Шмель» був з'ят. Сьогодні керівництво Слов'янської психіатричної лікарні через дії бойовиків було змушено перевести пацієнтів до інших медичних закладів подалі від бойових дій. Прийняли рішення об евакуації больних в інші лікарні психіатричне учреждення. А самопроголошений мер Слов'янська В'ячеслав Пономарьов і далі закликає людей евакуюватися до Росії та Криму. В антитерористичному центрі підозрюється підступний план сепаратистів. Під час евакуації терористи можуть взяти людей у заручники і таким чином відкрити для колони будь-який напрямок.